Всіх вітаю. Ласкаво просимо на подкаст Rise Ukraine. Сьогодні в нас в гостях Владислав Рашкован, заступник виконавчого директора Міжнародного валютного фонду. Влад, привіт. Привіт, Олексій. Ми з тобою давно знайомі, і ще більше ти знайомий з реформами і з українським громадянським суспільством. І ми дуже часто хвалимо самі себе, кажемо, що це мотор змін, і що ми робимо дуже класну, важливу роботу в Україні, і що наша роль дуже важлива. Скажи, будь ласка, Влад, тебе була можливість подивитися зсередини фактично, тому що всі ми були громадянським суспільством після Революції Гідності. І трошечки, можливо, ззовні, бо ти працюєш у Вашингтоні. Оця унікальність українського громадянського суспільства, вона, ми правильно кажемо? Чи може вона переоцінена, чи навпаки недооцінена? Дякую, це важливе питання, але навіть на нього трошки важко відповідати, тому що ти ставиш поруч слова унікальне і переоцінене, недооцінене. Чи унікальне українське суспільство? Не унікальне. В багатьох країнах також розвинуто українське суспільство, але ми дуже повинні бути вдячні Україні, українському народу, українському суспільству, те, що воно у нас є, тому що в багатьох країнах його немає. І це також важливо. Тобто, чи унікальна? Ні, не унікальна, але чи воно важливе? Дуже важливе. І для того, щоб зрозуміти, чому це важливо, або як зробити навіть ще більш вплив громадянського суспільства, напевно, треба подивитися з різних кутів. По-перше, що таке громадянське суспільство? Ми ж з тобою розуміємо, що це громадянське суспільство не дорівнює всьому населенню України. Не все українське населення є громадянським суспільством. Тобто не всі ті люди, які знаходяться поза межами державної служби, що вони є громадянським суспільством. Громадянське суспільство – це якась мережа незалежних від держави інституцій, це дуже важливо, що слово інституція, а не просто люди, які створені людьми, українцями, громадянами для якихось там відстоювання колективних інтересів. Там є інші завдання, але фактично тут важлива історія яка? Перше, що це інституції, друге, що це відстоювання колективних інтересів, і третє, що вони незалежні від держави. Це три речі, в Україні вони є. І чи є в нас багато таких інституцій? Організаційно так. Я не знаю, Олексій, чи знаєш, скільки в Україні неприбуткових, недержавних громадянських організацій разом? І того? Я востаннє, коли чув, мені казали більше 10 тисяч. Більше 100 тисяч. Формально більше 100 тисяч згідно реєстру. Але чи знаєш ти 10 тисяч або навіть 1000 українських організацій? Я впевнений, що ми можемо з тобою, якщо подумати, називемо, напевно, сотню ми називемо. Але це і тут важлива історія, тому що коли ми кажемо про громадянське суспільство, ми з тобою відразу розуміємо, напевно, рівень держави. Тобто ті люди, які працюють з урядом, з парламентом, з різними державними інституціями, або, наприклад, навіть з державними адміністраціями, або з меріями в Києві. У мене колись донька сказала таке, що, ти знаєш, тата, насправді там скамійка, так? Як українською? Скамійка? Може, лавка. Лавка у дворі або в парку, її ж не президент встановлює. Розумієш? А її встановлює якесь там, напевно, ОСББ, яке існує в конкретному будинку. Це якась буде маленька група людей, яка може бути. Це також є громадянське суспільство. І насправді перші ростки або перші дискусії громадянського суспільства, вони саме на рівні будинку, на рівні двора там, і так далі. Але якщо ми все ж таки повернемося на рівень більш високий, на рівень держави, то десь в 17-18 роках казали про так звану сендвіч-економіку в Україні. Тобто, що коли владу штовхають до реформ, з одного боку міжнародні організації, як МВФ, а з іншого боку громадянське суспільство. І таким чином влада фактично між цими двома групами вимушено працювати для того, щоб робити реформи. І насправді так було з цифровою системою Прозора, яка насправді народилася
в громадянському суспільстві, а потім держава взяла її до себе в роботу і не привласнила, а була передана система. Також саме ви працюєте зараз в Rise з моделлю DREAM по відновленню. Це багато ідей, вони народжуються в громадянському суспільстві, і потім через систему інституцій, через систему ваших інструментів, які є у громадянському суспільстві, вони проходять на рівень держави і стають якимись там системами в державі. Але тут саме ти спитав про громадянське суспільство, але насправді тут дійсно важлива роль держави, тому що у держави має бути сміливість визнати, що держава, що вона може помилятися. І також має бути якесь бажання та можливість почути чужу думку або іншу думку, або спитати про допомогу, наприклад, громадянське суспільство. Тому що якщо ти ж розумієш, що держава вона має монополію на владу, законодавчу, виконавчу, правоохоронну, судову владу, і все це разом робить таку, я би сказав так, оп'яняє така влада. І концепція представницької демократії, вона передбачає, що люди насправді обирають у владу розумніших, найбільш освічених людей. Тому фактично це є вже якийсь поштовх громадянського суспільства найкращих своїх людей на державну службу, і виглядає так, що така створюється своєрідна еліта. Але ця віртуальна елітарність з цим станом сп'яніння, вона створює у державних мужів зазвичай таке обманне почуття, що вони найрозумніші, і насправді не треба нічого від громадянського суспільства, ми самі знаємо, самі виплемо, самі робимо. Ми з тобою розуміємо, що це невірно, і всі ми можемо помилятися. Але саме сміливість визнати, що ти можеш помилятися, вона фактично відкриває двері для спілкування з громадянським суспільством. І коли ми колись працювали я працював в Національному банку в 14-16 роках, ми аналізували, як це працює в Європейському Союзі, наприклад. Ти знаєш, що більшість нормативних актів в Європейському Союзі, вони виходять навіть не тільки за місяць виходять для того, щоб їх прокоментували, але багато міжнародних організацій, вони спочатку проводять великі опитування, які питання повинні виходити на дискусію, а потім вони вже дискутуються. Хотілося б, щоб таке було у нас в Україні, але це можливо насправді тільки коли в тебе будуть дійсно справжні державні, не державні, а інституції на рівні громадянського суспільства, вони будуть розвиватися, і ми з тобою розуміємо, що неможливо сфокусуватися на всьому, і тому спеціалізація державних інституцій, громадянських інституцій, громадянського суспільства буде дуже-дуже важливою для того, щоб в майбутньому грати ще більшу роль. Тобто громадянське суспільство є, воно не унікальне, воно дуже важливе, воно робить дуже важливу справу. Дякую всім людям, які долучаються на різних рівнях, і на рівні ОСББ, і на рівні держави, але насправді треба працювати більше саме над інституціоналізацією, а напевно також і над спеціалізацією. Дякую дуже. Я для себе, мені було цікаво, що насправді інституція або інституції громадянського суспільства, треба говорити не тільки про те, що вони роблять, але і як з ними взаємодіють. Це теж свого роду інституція. В моїх дискусіях з можновладцями я теж часто пояснюю, що насправді їх робота – це сприймати критику, пропозиції і розбиратися, що можна з цього врахувати. А робота громадянського суспільства інколи робити зміни разом, інколи контролювати, інколи і критикувати, коли хтось чимось не згоден. Але ти важливу зараз річ сказав. Ти почав слово критикувати в своєму реченні. І я думаю, що тут закладається і проблема, тому що виглядає так, що у нас є якесь протистояння держави і громадянського суспільства. Я не бачу протистояння. Я бачу тільки співпрацю.
і хотів би бачити співпрацю. І тут важливо, дійсно, перше, сміливість держави визнавати, що вона не все знає і може помилятися, бажання почути від когось, але також і наявність інфраструктури, тобто для покращення слуху, тобто для якоїсь інфраструктури, яка зможе отримувати цю інформацію або там поради. Але також важливо, що у громадянського суспільства повинно бути що сказати. Розумієш? Що сказати? А для цього, коли держава питає щось, то ти відразу починаєш працювати над якоюсь ідеєю. Якщо в тебе немає напрацювань, то, на жаль, твої відповіді вони будуть зазвичай не дуже якісні. Тому саме треба працювати без запиту навіть від держави. В тебе повинна бути адженда, в тебе повинна бути твоя компетенція, ти її повинен напрацьовувати в кожен момент, надавати державі, а особливо бути готовий, коли держава тебе спитає. Але не треба чекати, коли держава, треба просувати, і ви це робите багато, і дякую Rise Ukraine за це. Ну, це, мені здається, в тому числі про відповідальність, тому що, маючи можливості, потрібно думати не тільки про те, як ти ними користуєшся, але і робити це відповідально. Про те, що ти казав, про те, що треба працювати і без запиту, я говорив на цьому подкасті з Томом Кітінгом, це керівник Центру протидії фінансовій злочинності в найстарішому аналітичному центрі світу Русі. І він мені розказував за кавою про те, що робота аналітичного центру – це як коли ти вариш суп на багатьох конфорках. І головне, щоб коли в тебе політик спитав, тобі залишалося буквально декілька хвилин довести суп до кипіння і віддати його політику як готовий. І він казав мені, що робота, одна з ключових компетенцій в роботі аналітичних центрів – це знати, які супи варити, і завжди мати правильний суп на поготові. Дуже класна метафора, я запам'ятаю, записав собі, мені подобається. Я, напевно, згоден з цим, з цією ідеєю. Трошки спрощена, але так, і особливо тут важливо знати, які супи робляться, і, напевно, іноді навіть впливати на це меню також важливо. Дякую. Також ми любимо іноді ставати самим кухарем в інших містах. Це в тому числі про відповідальність. Також ми часто говоримо про цифровізацію, про підзвітність, про прозорість. Україна знана цифровими прозорими реформами, і ми часто дискутуємо про те, наскільки це важливо, наскільки це має великий вплив. Продовжуючи цей трюк, який ти поки що не любиш, переоцінена чи недооцінена, скажи, будь ласка, з твоєї перспективи, як ти думаєш, реформа підзвітності та прозорості, вони все ж таки в українському комунікаційному баблі, вони переоцінені чи недооцінені? Знову ж таки, тут включається в собі декілька речей. Перше, це на низовому рівні, чи люди, умовно кажучи, будь-яка чоловік або жінка, яка просто живе, вона не ходить вона не є членом партії, тобто вона не в партійному житті, вона не ходить на зустрічі якогось НГО, де є там дискусії, хакатони, стратегічні сесії і так далі. Просто рядова людина. В Штатах більшість цих людей розуміють, куди йдуть їх податки. Ось коли ми зможемо досягти такого рівня самосознання, коли українці будуть думати, куди йдуть їх податки, я буду вважати, що це реформа буде успішною, реформа підзвітності. Це на мій погляд, тому що звідки йде дуже велика. І тут на рівні міста тут мені подобалось, що у нас було багато років, коли ми йшли в напрямку децентралізації. Я дійсно сподіваюся, що ми не звернемо з цього шляху і будемо далі розвивати реформу децентралізації, тому що насправді на локальному рівні вирогідність того, що така дискусія і така самосвідомість, вона
з'явиться, вона значно більш вирогідна, мені здається. Більша вирогідність. Але насправді, коли ми кажемо про цифровізацію, я нагадаю тобі важливість не тільки Прозоро, наприклад, яке було створено там 15, 16 і так далі роках, але також Дозоро, яке було створено поруч з Прозоро для того, щоб надати інструменти, легкі інструменти для тих хто хоче аналізувати, дивитися в якісь конкретні контракти, тому що держава закуповує багато речей, і ти не можеш для всього все бачити відразу. То це дуже було важливим інструментом не тільки Прозоро, але й Дозоро, саме для такої підзвітності. Що ми бачимо зараз з реконструкцією, що наші міжнародні партнери, наприклад, в Штатах, вони створили цю систему Inspectors General, які працюють, мають свій бюджет, створюють якісь звіти. Дуже цікаво. Але, наприклад, це ж не єдиний інструмент, який вони створили. Наприклад, в Світовому банку, там Deloitte, PwC, вони також аналізували витрати, які Україна робила за рахунок грантів, які приходили від США. Я думаю, що у нас буде велика частина там з Ukraine Facility, також як буде підзвітність. Але міжнародна підзвітність мене не так стільки там не тільки подобається, вона нормальна, я думаю, що вони будуть спрацювати. Мені треба дійсно, щоб це була українська підзвітність, тобто українські громадяни повинні питати, як працює держава. Тут нам ще далеко до цього, я так думаю, саме на рівні свідомості. З точки зору інструментів, треба створювати Dream, один із таких інструментів, те, що створює там Нефьодов, там Big Portal, цей також інструмент, але треба робити і далі, і інші інструменти. І насправді системи діджиталізації, вони нам додають багато можливостей для того, щоб це робити зараз. У людей є доступи через телефон, у людей є доступи через комп'ютери. Зараз завдяки штучному інтелекту, напевно, можна створювати правильні якісь легкі інтерфейси, які фактично допоможуть людям працювати. Open Data Bot, наприклад, U-Control, інструменти, які створені особливо на відкритих даних і дають тобі допомогу там в 2 кліки, в 3 кліки знайти інформацію про власників компаній, про і так далі. Тобто це важливі інструменти, вони створюють великі можливості для нас. І мені здається, що Україна використовує ще недостатньо, але точно багато використовує таких інструментів. Мені здається, якщо підсумовувати, то остання миля. Ти говориш про останню милю. Тобто ми відкрили дані, зробили дашборди, зібрали інструменти. Але як конвертувати всю цю інфраструктуру у розуміння людей, на що йдуть їх податки, і що вони для них держава зрозуміла, оцю останню милю ми її ще не пройшли. І якщо можна так сказати, то остання миля трошки недооцінена. Ні, тут дуже важливо те, що знову ж таки, повертаючись до ролі громадянського суспільства, все, що ти зараз сказав, багато з цих речей зробило громадянське суспільство. І штовхало державу на відкриття даних, але потім також створила системи для аналізу даних. Це фактично не держава зробила, розумієш? Держава зробила важливий інструмент Дія, і мені дуже подобається, він дуже спростив багато речей для багатьох людей в Україні. Також в тому числі значно зменшив дистанцію між людиною і державою. І я думаю, що тут точно нам можна пишатися. Чим більше там буде послуг, якісніше зроблених, більш важливих для людей, більш там щоденних для людей і так далі. Я думаю, що це буде що більш буде створюватися та довіра між людьми і державою, якої зараз у нас не вистачає, чесно тобі скажу. Але питання, хто повинен зробити цю останню милю, це повинна робити держава чи громадянське суспільство, це гарне питання, у мене навіть немає відповіді. Хотілося б сказати, що держава,
але напевно відповідь буде все ж таки громадянське суспільство. Дякую тобі. Поговорили про прозорість, про громадянське суспільство. Хотів поговорити про Штати. Нещодавно довгоочікуваний пакет підтримки України було прийнято в Конгресі, підписано президентом Байденом за значною двопартійною підтримкою. Я знаю, що дуже багато людей приклалося до цього, але це ж насправді ми розуміємо не останній раз, коли Україна потребуватиме пакету підтримки від Сполучених Штатів. Я знаю, що і я в тебе питав, і багато інших людей і координувалися, і робили кроки для того, щоб там штовхати цей пакет підтримки, який було прийнятий. Що нам потрібно, що українському громадянському суспільству потрібно робити, або що можна робити, щоб через рік наступний пакет було прийнято? Я думаю, дякую за питання. Насправді війна продовжується. Насправді дійсно нам треба більше фінансів і там і в цьому році, і в наступному році. І ми в МВФ працюємо над тим, щоб це допомогти Україні. І багато чого робимо. І наша програма 15,6 мільярдів доларів, яка фактично об'єднала країни Сімки навколо програми і навколо допомоги Україні десь на 140 мільярдів доларів. Це бюджетна підтримка, вона з якої там десь 85 мільярдів вже видано Україні. Насправді це важлива частина нашої макрофінансової стабільності в Україні. Багато людей працює над військовою допомогою і люди із держави в першу чергу, і посольство в США, і наша посол Оксана Маркарова, і люди в Києві, і парламентарії, які приїжджають в Київ. Там насправді було багато важелів впливу і на Джонсона особисто, і на Конгрес. Було багато релігійних діячів приїжджало, їздили консервативними штатами, і євангелісти, і баптісти. Тобто було дуже цікаво на цим спостерігати, яка була масштабна кампанія по просуванню інтересів України. І, як ми знаємо, у перемоги завжди багато батьків. І я дуже вдячний всім, і нікого там не недооцінюю, хто вкладався в рішення. Але я хотів би тобі окремо, я не знаю, чи знають твої слухачі, про досвід, який робила, я все забуваю, як називається ця організація американська. Вона фактично разом із Новою Україна двічі на рік збирала в Вашингтоні десь 400-500 людей. Майже всі вони це етнічні українці, але вони громадяни США. Вони приїжджали з різних штатів, багато за свої гроші. І декілька днів ця група людей, я був таким, що одним із викладачів, читала їм лекції, про що треба говорити наприклад, з конгресменами в США, зі своїми конгресменами. І вони дуже цікаво, тобто це була дуже системна підготовка. Вони розмовляли, організатори, вони розмовляли із МЗС, із посольством, формували для них спеціальні такі листки, з основними меседжами, основна проблематика, пояснювали, відповідали на питання і так далі. Тобто були основні питання. І потім ці люди йшли фактично за декілька днів до кожного конгресмена. Тобто ідея була, щоб вони охопили всіх конгресменів, не тільки демократів, які нас підтримували, не тільки республіканців, які нас підтримували, а також республіканців, які нас не підтримували. І хтось йшов розмовляти з людьми, які були там з групи МАГА в парламенті. Це було дуже системно, мені дуже подобається. Я хочу, щоб ми продовжували над цим працювати саме. Зараз питання у нас стоїть російські активи. Російські активи – це системне важливе питання, з яким треба працювати. На жаль, я думаю,
у нас зараз на цьому рішенні сімки, яке планується в червні, не буде ще рішення про конфіскацію. Але наше завдання зараз багато груп людей працює саме над тим, щоб сунути їх з позиції давайте нічого не робити і тримати ці гроші, ну там умовно в руках там Бельгії або інших країн до тих пір, як там війна не закінчиться і Росія там не заплатить репарації. Насправді нам треба дивитися далі, тому що гроші нам потрібні зараз, гроші нам потрібні для того, щоб виграти війну, для того, щоб підтримувати економіку, не колись там в 2030 році. Треба працювати зараз. І тому я би сфокусувався зараз на цьому питанні. Це може бути не маленькі гроші. Друге питання – це військова. Зрозуміло, пріоритетизація. Є люди, які працюють там десь над дронами, хтось працює над F-16. Але в США одна із найбільш важливих речей, над якою нам треба працювати, і ми працюємо, і це дуже гарно розуміють і в МЗС, і в посольстві, тому що, ну і на банкові, зрозуміло, що США – це демократична країна. Ми зараз знаходимося не передвиборчому навіть, а в виборчому році. Хто буде президентом країни, хто буде в парламенті, в Конгресі після листопаду, напевно, після січня наступного року, ми зараз не знаємо. І це в цьому і сенс демократії. Це в деяких там в Білорусі і в Росії ти знаєш, хто наступний президент. А в США ти не знаєш, хто наступний президент. І тому наша важлива історія – це тим, щоб працювати з обома партіями, отримувати підтримку двох партій, отримувати підтримку як адміністрації, так і, мабуть, іншої адміністрації, яка може бути. І над цим треба працювати. Не протиставляти себе, а працювати з Америкою, як з державою, з інституціями, як з інституціями, а не тільки з людьми, які, звісно, є більш прихильники або менш прихильники України. Ну, от є організація, яка там люди сидять, дивляться зараз цей подкаст. Що вони, якщо вони хочуть впливати, допомагати Україні в міжнародній комунікації, в міжнародній адвокації, їм завтра потрібно написати імейл, я так розумію, разом Нова Україн, і знайти, і спитати в них, чим вони можуть допомогти, вийти на зв'язок. І друге, це подивитися на активи, як на тему, російські активи, і на військову допомогу. І подумати, чи не могли вони би долучитися до адвокації цих двох питань. Я правильно зрозумів? Я би сказав так, що російські активи – це точно тема, якою треба займатися. Разом і треба займатися саме, як ми займалися підтримкою України на рівні країн в різних протягом цих 2 років. Це важлива тема у Франції, це важлива тема в Німеччині, це важлива тема в Італії, це країни, але навіть і в Японії. Тобто це країни, які не дуже підтримують ідею по російських активах. Треба там системно працювати. Чому можна навчитися від досвіду, про який я тільки що сказав? Тому що разом це один із учасників процесу. Вони одні з організаторів, але вони не єдині. І Нова Україна єдина. Я не пам'ятаю просто організацію, може ти зараз згадаєш, це American Council, мені здається, що так називається організація, яка організується. Ми напишемо в описі. Так, але тобто у них можна навчитися інструментарію, як це працювати. Тобто над системністю, кого збирати, до кого йти, як готуватися, які меседжі, як отримати, від кого ви отримати такі меседжі в Україні. Тому що це буде, напевно, Міністерство фінансів, яке зможе сформулювати такі меседжі саме по російських активах. Міністр Марченко буде приймати участь у дискусії по цих активах скоро. Він буде на своєму рівні це підтримувати. Але ми ж з тобою знаємо, політики в країнах своїх, вони підтримували Україну не тільки тому, що Україна – це гарна країна, а тому, що Росія – це ворог. А тому, що всередині цих країн люди створювали тиск, вони формували
позицію, що так, Україна це гарна країна, її треба підтримувати. І тому треба формувати цю позицію від громадянського суспільства у Франції, від громадянського суспільства у Німеччині, в Італії, для того, щоб в Німеччині зараз 1 мільйон плюс людей українців, в Італії і до війни було багато українців. Треба брати ці питання і нести до уряду, до парламентів цих країн. Дякую. Ну, мені здається, дуже практично. Я думаю, що багато хто здогадується, а також багато хто точно знає, що в багатьох столицях союзників України і в багатьох посольствах створені або значно розширені відділи, департаменти, які працюють над питаннями України. Багато з цих людей нічого не знали практично нічого не знали про Україну, крім того, що вони вчили в університеті і новин, за якими вони слідкували у світових ЗМІ. Що ти хотів би сказати тим, хто приєднався нещодавно до таких команд і зараз слухає цей подкаст? Можливо, якісь поради дати? Це не теоретичне питання, тому що я насправді спілкувався майже з усіма цими Ukrainian Desk, які були створені протягом останніх 2 років. Мене трошки засмучує, що в багатьох випадках це все ж таки люди в Міністерствах зовнішніх справ, а не в якихось інших місцях. Тому що вони в різних місцях можуть бути. В деяких країнах це створюється такий спеціальний представник, як у Франції, П'єр, наприклад, він спеціальний представник президента Франції по питаннях там України сьогодні. Така ж представник існує в Штатах, Пенні Пріцкер. А в більшості країн це все ж таки представники Міністерства закордонних справ, які роблять якусь внутрішню координацію. Зазвичай це не дуже високий рівень, але я пам'ятаю свою зустріч першу з Єрген Купманом. Це було напевно, у квітні 23-го року. Ми з ним познайомилися під час весняних зборів МВФ в Вашингтоні. Йому порадили зі мною зустрітися, і ми зустрілись. І в той момент, коли ми проговорили там годину з ним, він сказав: Влад, а ти чи можеш приїхати до Брюсселя для того, щоб пробріфити на мою команду, яку я формую зараз, про там питання України? Я кажу: ну окей, я там буду в Єревані, Тбілісі там за місяць, я можу приїхати. Він сказав: ні, на наступному тижні. І я там змінив деякі плани, приїхав на 2 дні в Брюссель і сів в кабінет з 20 плюс людьми на той момент, зараз їх 100 плюс. 20 плюс людей, які сформували першу там групу, те, що називалося Ukrainian Desk, а точніше Ukrainian Department, які зараз більше, ніж всі інші департаменти разом в DGNIR, тобто в департаменті по сусідству. І в мене був дуже цікавий момент, коли я там з ним їм щось там розказав, я розклав це на декілька презентацій, які я зробив там економічні реформи, політичні, реконструкція там і так далі. І я в якийсь момент сказав слово «Коломойський» і подивився на очі, і ніхто навіть не дьорнувся глаз, знаєш. Тобто я кажу: ви навіть не знаєте такого прізвища? Вони кажуть: ні. Тобто я говорю: тобто ви нічого не знаєте про Україну? Ну і більшість людей, фактично там була, мабуть, одна людина, яка працювала до цього над Україною. Це дійсно було цікаво. Але зараз я зустрічався з ними в лютому, ну, знову ж таки, 100 плюс людей, там навіть більше, ніж 100 плюс людей. Багато людей з інших країн туди там приїхали працювати. Це вже дуже потужна система, вони знають, вони вже в контексті, все зрозуміють, як Україна, і вже там може там більше розказати про Україну, ніж ми. Але про що я зазвичай кажу цим людям? У мене є 3 ключові, 3 меседжі. Перше – це, що Україна – це більше про political economy, ніж про економію. Тобто про політичну економію, ніж про економіку. У нас багато рішень приймаються саме з політичної сторони, а не з економічної. І це є нашою слабкістю України, а не сильною стороною. Але це треба розуміти, тому що коли ти просуваєш ідеї, які політично не
підтримуються на різних рівнях. Вони можуть не підтримуватися на рівні бізнесу, вони можуть не підтримуватися на рівні громадянського суспільства, вони не можуть не підтримуватися на рівні парламенту або уряду з різних причин. Треба розуміти причини, працювати з причинами, ніж просто штовхати або там, ну, ці речі. Тому що насправді можуть бути зовсім інші ну, там, виходи або рішення може бути інше, якщо ти розумієш, яку ти проблему вирішиш. Між іншим, саме над цією темою ми з тобою познайомились там десь в 2014 році, коли ми говорили тоді ще із Олексієм Гончаруком. Саме я підходив до питання реформ фінансового сектору, банківського сектору з точки зору, що нам треба розуміти проблеми. Не просто там лозунги, а треба промовити, які ми проблеми вирішуємо, які ключові проблеми стоять перед банківським сектором. І саме це ми намагалися зрозуміти. А Олексій тоді і ти, тоді ми обговорили також концепцію, над якою ви працювали, як це оцифрувати основні проблеми, які закони вирішують, які проблеми. Тобто, і ми тоді, саме мені дуже сподобався тоді ваш інструментарій, і навіть ми намагалися його взяти собі також на вооруження. Тобто, перше, це Україна, це political economy. Друге, я зазвичай прошу будь-хто, новий посол, з яким я зустрічаюсь, перша річ, яку я не прошу, це емпатія. Я кажу, дивіться, Україна гарна країна. Вона може виглядати такою десь неспроможною, десь важкою, десь там, ну і так далі. Але якщо ви зможете мати емпатію до України, наприклад, візьми людей, які в 2014 році посли, які проходили через Майдан кожного разу, там, кожного дня, коли вони там працювали в Києві. Ти ж розумієш, що в них буде інший рівень емпатії, ніж ті, хто приїхали їм на зміну в 2016 році. Або, наприклад, ці посли, які бігли з Києва в 22-му році, в січні, не в лютому, а в січні, вони мають зовсім іншу емпатію, ніж ті люди, які приїхали, наприклад, всередині 23-го року. Коли там Київ жив нормальним життям, а не було такого там насправді виклику військового, який був в січні, лютому, там в березні 22-го року. І тому емпатія – це дуже важливо. Я називаю таке слово ще таке, я би хотів від інших держав мати таку суверенну емпатію. Тобто ми це маємо в багатьох країнах зараз. Але вона трошки сходить на ніт сходить. Чому? Тому що насправді люди не можуть жити так довго на адреналіні, на якому ми живемо. Але якщо в них буде емпатія, це нам буде допомагати багато. І третя річ, про яку я кажу тим людям, які приєдналися, щоб вони не потрапляли в українську пастку такого короткомислення. Ми зазвичай вирішуємо проблеми сьогодні на сьогодні, а зазвичай сьогодні на вчора. А завтра вже інша проблема, яку всім треба вирішувати завтра, тому що саме вона основна, головна. І коли там 10 років тому я казав, що треба змінювати Національний банк, треба робити реформи, а більшість людей казали, ні, у нас немає такої можливості, у нас там криза і так далі. Кризи завжди будуть. Одні, інші кризи. Якщо ти не підготуєш інституційно свою організацію, не підготуєш інституційно свою команду саме для криз. Тобто вирішувати кризу треба, але треба бути готовою для вирішення кризи. І ось наша проблема, що ми героїчно вирішуємо кризи, але між кризами не готуємось до таких криз. Це саме про інституційну спроможність, слово, як і реформи, напевно, має якийсь вже негативний відтінок в українських реаліях. Тобто, якщо ти ж розумієш, війна почалася, всі кажуть, неможливо прогнозувати, неможливо планувати, неможливо, треба працювати сьогодні на сьогодні, тому що не знаєш, чи будеш ти жити завтра. Це правда. Багато людей повинні працювати над цим. Але хтось повинен працювати над більш довгостроковим мисленням. І, наприклад, якщо б ці люди, які 2,5 роки тому почали б працювати над більш довгостроковим мисленням, такі люди були, а ми знаємо, що їх є, але їх не так багато, то
насправді це було б призвело би до того, щоб зараз було вже рішення, які 2,5 роки тому були би започатковані, продумані, проговорені з громадянським суспільством, проаналізований міжнародний досвід і втілені в життя. А не тільки там сьогодні на сьогодні ми багато речей робимо. Це стосується і громадянського суспільства. І тут я повертаюся до твого першого питання. Якщо ти і до твоєї метафори про готувати декілька супів. Тобто ці супи, їх треба готувати, і кожен з них має різну як сказати, період для приготування. І неможливо, якщо ти будеш готувати тільки суп, який потрібен тобі прямо зараз, через 10 хвилин, то ввечері в тебе не буде що їсти. І от про це не потрапляти в цю пастку короткомислення, я би також порадив. Тому що і реформи, і війна – це не спринт, це навіть не марафон, як я колись казав, це естафета марафонів. Давай підсумуємо 3 речі, ти казав. В кінці емпатія, короткомислення, не втрапляти в пастку короткомислення. І перше, нагадай, будь ласка. Перше було про, що українська політична економія. Україна – це більше про political economy. Дякую. Наступне в мене питання про боротьбу з корупцією. Ми розуміємо, зараз вже, до речі, багато досліджень про те, як Росія використовує корупцію для досягнення своїх зовнішньополітичних цілей. Це і про гроші, і про агентів, і про купівлю еліт в різних країнах. І вона все це зробила в тому числі в Україні. Але крім того, Росія, створюючи корупцію в Україні і поглиблюючи цю проблему, вона використовувала це для того, щоб створювати наратив за кордоном про те, що Україна – це failed state, і що Україна корумпована і не може бути успішною. Одночасно з цим в Україні багато громадських організацій багато зробили для того, щоб викорінити цю корупцію. І точно зрозуміло і відомо, що вони були під тиском росіян, в них цілилися росіяни, і безпосередньо, і через своїх проксі. Але, тим не менш, все одно виникає час від часу питання, як помирити ситуацію, в якій Україна була дуже корумпована, з Україною, в якій поступ антикорупційних реформ був дуже успішний і продовжує бути. І багато людей, які працюють у владі, їм некомфортно від того, що антикорупційні запобіжники роблять їх життя складнішим. Коли ці 2 реальності або 3, вони з'єднуються в зустрічі, в якій є і реформатори, і антикорупціонери, і урядовці, то ми навчилися всі разом наративу спільному, що Україна досягла надзвичайно значних успіхів у боротьбі в корупції протягом останніх 10 років. Наприклад, Прозоро, декларації, але залишилось зробити ще це, і це, і це. І панує така думка, що коли ми використовуємо цей наратив, ми не підігруємо наративу Росії про те, що Україна – корумпована країна. А навпаки, протидіємо йому і пояснюємо, що в нас є прогрес. Що, можливо, ми були корумповані, але вже не такі корумповані, як були. Деякі люди кажуть, що взагалі не треба говорити про корупцію, тому що би ми не говорили про корупцію, це все одно буде сприйматися, що, значить, це проблема. Якщо про неї говорять, це проблема. Скажи, Влад, будь ласка, працює цей наратив, не працює? Я розумію, що є те, як ми говоримо про корупцію і про антикорупційну роботу, і є те, як це потрібно фреймити назовні. Мені здається, той наратив, про який я кажу, він доволі чесний. Але що ти про це все думаєш? По-перше, дай мені рефлексувати на твоє, як ти формулював свої
підводку до цього. Я недавно з кимось спілкувався на цю тему. Мені сказали, що є дослідження, яке показує, що росіяни почали цю інформаційну кампанію проти України ще на початку 90-х. Тоді ми були з тобою маленькі ще, ти трошки молодший, ніж я, але навіть я там не бачив тоді, звісно, тому що ми були тоді в бульбашці пострадянській, російської комунікаційної концепції і так далі. Але ми пам'ятаємо, там багато речей було, і мабуть, ти не пам'ятаєш, були кейси з постачанням російських танків там в Пакистан колись. Але до того, вся ця дискусія 94-го року про Будапештський меморандум, кажуть, що це зрозуміло, що це була американська позиція десь кінця 80-х про москвоцентризм. Але що росіяни вже тоді працювали над тим, що Україні точно неможливо довіряти, і це спрацювало. Багато років ми доказували, що я не дурак. Не? Але були інші питання. Тобто, коли в 4-5 році після помаранчевої революції могли б бути зміни, але там не були настільки вони класні. Або в 2014 році не настільки, як можна було б, напевно, зробити, то кожен раз Росія, по-перше, збільшувала цю інформаційну кампанію. Ми знаємо, що Russia Today мала навіть не в самі великі роки для себе там десь 140-150 мільйонів доларів річний бюджет для цього іноземного телебачення свого. Тобто це перше питання. Друге питання, те, що ти сказав в своєму питанні, це те, що українські держслужбовці чувствують себе дискомфортно. Окей, хто сказав, що повинен чувствувати себе комфорт. Це якраз повертаючись до першого, це одна із ролей державного громадянського суспільства для того, щоб робити державну систему також підзвітною. Тому тут цей погляд від громадянського суспільства через будь-які інструменти, в тому числі через там якийсь investigative journalism, те, що називається, я не бачу тут особливих проблем. Але ти також сказав, що цей наратив, який існує, я не знаю, я був точно одним із перших, який його продавав. Саме такий наратив, як ти сказав. Ми провели зробили за останні 10 років за одним виключенням. Ти сказав, але нам залишилось робити. Я сказав, нам ще треба пройти великий шлях для того, щоб бути умовною Данією або Швецією і так далі. Не але, а та. І це важлива різниця. І цей наратив, він продається нормально. Особливо всередині людей, які нас підтримують. Які працювали з нами протягом цих останніх років. Але що я намагався, я Тимофію Милованову це продавав декілька років тому, 4-5 років тому, потім 2 роки тому продавав це. Я сказав, мені не вистачає оцифровування цього, тобто оцифрування. Що я під цим розумію? Я колись чув таку цифру, що в 2012 році хтось аналізував, що корупція навколо Нафтогазу – це десь 3 мільярди доларів на рік. В ті роки. Тобто це, напевно, була дира Нафтогазу, яку фактично фінансували, але фактично ця дира – це не тільки неефективність державних політик з точки зору збільшення потенційних тарифів і так далі на газ, але також, коли ти надаєш це дешево, такому, в тому числі корпоративному сектору, якимось там умовним олігархам, то зрозуміло, що це робиться не просто так. Але розмір корупції, казалось, що був на рівні 3 мільярдів доларів. Я впевнений, що коли були реформи, в тому числі під тиском МВФ по збільшенню тарифів на газ, там 14, 15, 16, ми ніколи не дійшли до покриття повної собівартості в той момент. І реформи, які проводились в той час, і зараз вони також на місці,
то вони зменшили корупцію там. Я можу тобі впевнено сказати, що разом е, державними банками з періоду 2008 по 2014 рік було видано десь в різний був курс валюти 10 мільярдів доларів кредитів олігархам. І коли в 2014 році ми там займалися реформою банківського сектору, фактично всі ці гроші не були повернуті. Більш того, банки цих олігархів, це будь-то банки Живаго, Бахматюка, Фірташа, ну я мовчу там про Коломойського, вони збанкрутували. І фактично якісь треба було націоналізувати, а якісь ми закрили, і це були витрати держави. Але корупції такої, яка була до цього, низька ключова ставка Національного банку. У фінансовий кредит був кредит від Національного банку на 5 років. Це фактично капітал. І там, не знаю, 7-8%, я не пам'ятаю, скільки в нього було. Вони 5 років використовували гроші Національного банку як капітал для себе. Для фінансування власних проєктів, а ми знаємо, що це було в них там 90 плюс відсотків, це було кредити в своїй компанії. Тому мені не вистачає ось цього для того, щоб показати цей шлях, не вистачає і вчора шлях, і сьогодні шлях на завтра, як ми не тільки дивимось на індекс Transparency International, який каже про сприйняття корупції. І тут дуже важливо, тому що цей розголос, який надають різні дослідження, різні investigative journalism, розслідування, антикорупційні органи і так далі, вони створюють враження, що в Україні збільшується корупція. Насправді ні, це зменшується корупція. І це дуже важливо розуміти на рівні там грамотності, фінансової там освіченості українців. Це дуже важливо. І також за кордоном. Зрозуміло, що Росія це використовує в інформаційних кампаніях своїх власних. Але якщо б у нас була навіть візуальна історія, що рівень корупції, умовно, в 2000, я думаю, що ми з тобою будемо тут згодні, найбільший рівень корупції в Україні був десь в 12-13 роках. І З тоді того ж часу ми значно зменшили. Але скільки він був в 12-13 роках? В закупівлях. Наскільки корупція знижена через Прозоро? Я думаю, там на 96%, 95%. Чи на 100%? Напевно, ні. Тому що вже знайшли, напевно, якісь інструменти, що з цим робити. І тому мені от не вистачає такої цифровки, це перше. А друге питання, у мене є така концепція, мабуть, ти десь її чув, або я тобі розказував, я навіть в родині так спілкуюсь. У мене є теми, які є вертикальні, є теми, які горизонтальні. І я зазвичай, мені більше подобаються горизонтальні теми. Ну, тобто, там, комунікації – це горизонтальна тема, а не вертикальна для мене. Управління людьми, лідерство – це горизонтальна тема, а не вертикальна. Вертикальна – це якісь галузеві теми. Але саме наприклад, побудова антикорупційної інфраструктури для мене це горизонтальна тема. І це дуже погано, коли вона стає вертикальною. Тобто, коли антикорупційна інфраструктура стає фактично власним індустрією, яка працює в своєму там вибач, якщо скажу таку зараз крамольну пункт, але антикорупційна інфраструктура не буде потрібна, коли в Україні не буде корупції. Тому для того, щоб підживлювати антикорупційну інфраструктуру, треба, щоб вона постійно була. Це непопулярна фраза, але розумію, що така історія. Тому важливо, щоб антикорупційна інфраструктура залишалася горизонтальною, яка стосується кожної індустрії. Але реформи треба проводити вертикально. Наприклад, митниця. Чи ми вирішили питання корупції в митниці? Моє враження – ні. Податкова. Чи ми вирішили питання корупції в системі управління податків? Моє враження – ні. Але досвід Національного банку показує, або досвід Прозоро, або досвід Нафтогазу, або досвід навіть зараз там Dream системи, або інших систем, які багато чого було зроблено в останні роки,
Вони показують, що немає ніякого прокляття України, що Україна не реформована країна. Більш того, ми з тобою знаємо, що ні, так і може, це можна зробити. І над цим треба працювати. Тобто антикорупційні органи і громадянське суспільство повинні горизонтально робити все можливе для того, щоб займатися підзвітністю держави і пошуком і унеможливленням корупції. Але насправді вертикальні реформи значно більш важливі, тому що ти, роблячи ці реформи, ти зменшуєш поле корупції, а не тільки знаходиш цю корупцію. І, на мій погляд, ми багато зробили і через громадянське суспільство в горизонтальній побудові інфраструктурі, і багато на цьому фокусуємось. Але вертикальні реформи і в енергетиці навіть, і в інших питаннях, ринок землі, це ще багато-багато працювати. Вибачте, такі довгі. Дякую. Тобто потрібен Deep State, така карта, де видно фронт корупції, ну, де залишилась корупція, де вже ні. Хотілося б побачити таке. І щоб була така машинка часу, ти так проскролив і побачив, як фронт змінився. Ну, напевно, як мінімум на рівні оцінок. А якщо такого немає, Олексію, якщо такого немає, то ти завжди залишаєш багато простору для росіян продовжувати казати, що вони казали. І у нас немає що відповісти, крім того, що ні, ми багато працюємо. І ми дійсно багато працюємо. І ви, і громадянське суспільство, і держава працює багато над цим. І міжнародні організації. Дякую. У мене насправді ще 5 питань, але я думаю, що я пропущу деякі. Виберу ті, які мені найбільш цікаві. І ми ще маємо встигнути поговорити про міста. Я хотів спитати, ми всі якось очікували, як буде виглядати відбудова. Минулого літа були одні очікування. Вже ми майже влітку 23-го року, травень. Скажи, будь ласка, які в тебе були очікування про українську відбудову? Як ти її розумів тоді і зараз? І чи справдились очікування, чи не справдились? В мене тут, знову ж таки, напевно, три пункти. Перший пункт в тому, що я з перших днів війни і з перших днів потреби в реконструкції розумів, що це не на один день. Я пам'ятаю свою дискусію, коли почалась пандемія, десь в березні 2020 року я сам попросив організувати такий вебінар з банками, і я намагався їм сказати одну важливу річ. Пандемія – це не на 2 місяці, це на довше. І вам треба готуватися до цього, довше працювати в таких важких умовах. І річ, яку я пам'ятаю, 11 березня 2022 року я зустрівся в Лондоні на наступний день після борда, який затвердив українську першу допомогу України від МВФ. Я поїхав в Лондон, зустрічався з Оділь, президентом Європейського банку реконструкції та розвитку, і з темою, що треба працювати над відбудовою інституцій для відбудови. І ми з тобою про це багато говорили в останні роки. Реконструкція України – це питання, якщо не десятиріччя, якщо не покоління, то точно десятиріччя. І тому з кандачка її створити неможливо. І тому ідея, що ти просто працюєш сьогодні на сьогодні, це знову ж таки пастка короткомислення. Якщо ми знаходимося в пастці короткомислення і творимо тільки швидке відновлення, а це важлива частина. Важлива частина тільки швидке відновлення, важлива частина реконструкції. Але якщо ти фокусуєшся виключно на швидкому відновленні, і ніхто не працює над більш довгостроковою ідеєю, то насправді ти приходиш до ситуації, коли мені хтось запитав в Лондоні, на лондонській конференції,
спитав мене, окей, зараз у нас швидке відновлення, а після цього буде реконструкція. Я сказав, після швидкого відновлення буде наступне швидке відновлення, а потім наступне швидке відновлення. Ну просто тому, що якщо в тебе немає більш довгого плану. І знову ж таки, зрозуміло, тобто це перший пункт. Другий пункт, коли ми зустрілися в Лондоні, коли я організовував перший форум по відновленню в Лондонській школі економіки в травні 2022 року, всі казали, що реконструкція повинна початися зараз, і вона вже почалася зараз. Я впевнений був в цьому. Але виглядає так все ж таки, що велика реконструкція вона розпочнеться тільки коли війна закінчиться. І до цього приходить зараз багато людей за кордоном, які і готові там в майбутньому фінансувати і так далі. Але тут важливо знову ж таки не потрапити в іншу пастку. Я називаю це пастка, бо я хочу уникнути моменту 1948 року. Що таке момент для мене 1948 року? Війна закінчилася в 45-му році, Друга світова. А план Маршалла, яким американці розробили план, як допомогти Європі, він був затверджений тільки в 48-му році. Якщо ми всі ми читали, або хтось читав книжку Джад «Поствор», тобто після війни, то ми це з тобою це не вивчали, як мінімум в інституті або в школі, якщо ти не історик Європи. Я не вивчав цього. В якому там безладі була Європа, насправді, після Другої світової. Я хочу уникнути оці 3 роки після того, як війна закінчиться, що ми будемо розробляти план відновлення. І тому, коли я можу навіть сприйняти, що швидке відновлення зараз – це правильно, і повна реконструкція після війни – це також правильно, але готувати її, планувати її, робити, розробляти ідеї, формувати якісь групи людей, консорціуми, які будуть працювати в перший можливий день після закінчення війни і отримання якихось гарантій безпеки. Це треба робити зараз, і треба було робити вчора. І якщо ми зараз не будемо це робити, то ми насправді потрапимо в пастку 1948 року. І тобто це на багато років. З кандачка нас не вдасться це робити. Треба працювати над інституціями. Ці інститути повинні мати свою спроможність. І треба думати надовго. Це не коротке мислення для нас. І ще один пункт – це, і ми про це також з тобою говорили в інших місцях. Якщо б сьогодні нам дали $300 мільярдів російських активів і сказали, відбудовуйте країну, ми не змогли б з цього навіть на рік обробити навіть 30. У нас є багато всередині країни обмежень, які, на жаль, обмежують нас в повноцінному відновленні. І працювати треба зараз над тим, щоб ці обмеження прибрати як можна більше, для того, щоб збільшити такий capacity для нас, capacity constraints, те, що називається, обмеження спроможності, для того, щоб їх розшити, тому що війна точно завершиться. Ми всі сподіваємося, що ми виграємо війну, але коли вона завершиться і ми захочемо відбудовувати, швидкість цього відбудови може бути значно меншою, і це може погіршувати ставлення людей, повернення біженців з Європи, тому що вони будуть бачити, що це дуже довго. Нам треба працювати зараз над вирішенням цих проблем. І мені здається, що ми над цим ще мало працюємо. Я би таких організацій, як BRDO або інші think-танки в Україні, я точно заохочував працювати в цьому напрямку. Чи є одним з таких напрямків, я знаю, що ти багато читаєш і думаєш про міста. Я невеликий спеціаліст в містобудуванні, але коли я говорю з тобою про це, я уявляю симулятори, які є міст. Я знаю, є City Skyline, і
Ти говориш, що для того, щоб навчитися планувати відбудову, нам потрібно навчитися планувати міста. Розкажи, будь ласка, чи так це? Так, я вважаю, що саме місто є, на мій погляд, атомарним для відбудови. В тому числі тому, що більшість потреб в відбудові насправді знаходиться саме в містах. Якщо подивитися на звіт Світового банку, то це питання житла, це питання внутрішньої інфраструктури міста, які зараз вже зруйновані і які треба відбудовувати. І ми з тобою про це говорили нещодавно. Якщо дивитися на систему DREAM, я з Віктором Нестюлі про це говорив. Якщо дивитися на систему DREAM, то атомарною в системі DREAM зараз є об'єкт. Тобто атомарним об'єктом є будинок, лікарня, школа, житловий будинок, або приватний, або багатоповерхівка. І я думаю, що це вірно, це треба над цим працювати. Але якщо ми тільки будемо фокусуватися на індивідуальних об'єктах на цьому рівні, ми втратимо можливість це build back better, тобто відбудувати краще, тому що, окей, ти побудуєш будинок, але в тебе є вулиця, як ти будуєш будинок? Ти відбудуєш його, який він був, стільки поверхів, як у нього було, стільки квадратних метрів, як в нього було в цій квартирі до цього. Як це ти будеш робити? Тобто це є додатковим для нас обмеженням. Якщо ти все ж таки підіймаєшся трошки вище і хочеш дивитися як мінімум кварталами або краще дистріктами, тобто районами, але ще краще там містами, навіть там 50, 100, 75, 100 тисяч людей міста, то ти можеш там вже, а для цього треба не коротке мислення, а трошки довге мислення, ти можеш там реалізувати всі ідеї, які ти хочеш. Ти можеш розвивати ідеї і по зеленій економіці, і по діджитал-економіці, і по навіть спробувати подумати про якісь нові соціальні контракти, які ти хочеш там умовно заключити з населенням, яке буде жити в цьому місті, наприклад, через переробку мусора. Тому що ми знаємо, що це є там також проблемою, що навіть на рівні домогосподарства ми це не робимо там ресайклінг і не робимо там розподіл мусорів вдома. Тому я думаю, що треба фокусуватися на місті. І тут ти кажеш, що у нас немає, що у тебе немає досвіду. У нас багато людей, які є урбаністами, і дуже цікаво було для мене зрозуміти, що більшість цих урбаністів вони є архітекторами. Тобто люди, які навчалися урбаністиці в архітектурі. І я намагався знайти людей, які є економістами, щоб зрозуміти, а що таке місто з точки зору економіки. У нас не так багато таких людей, з ким можна про це говорити. І я був дуже засмучений цим. Я буду на наступному тижні там читати, це навіть не лекція, така інтерактивна лекція в Київській школі економіки, тому що вони відкрили урбаністику як одну із спеціальностей. І я хочу поговорити навіть зі студентами, поставити їм якісь питання і надати їм якісь там ідеї, що можна працювати над містами. З точки зору міст, їх треба відбудовувати, але поки що є багато міст, які важко відбудувати, тому що вони знаходяться або в окупації, або вони заміновані зараз, або вони знаходяться на лінії зіткнення. А люди з цих міст, вони живуть або за кордоном, або живуть в інших містах України як внутрішні переселенці. І тому одна із ідей, яка як мінімум є в мене, це спробувати подумати, чи не варто спробувати побудувати нові міста в Україні. Як ти, мабуть, знаєш, Україна за роки незалежності не побудувала жодного нового міста. І останнє місто, яке ми побудували, це був Славутич в 88-му році. І буквально вчора я дізнався дуже цікавий момент, що побудувати нове місто навіть законодавчо дуже важко в Україні. Чому? Тому що українське законодавство передбачає, що ти там умовно в полі не можеш побудувати місто, це повинно бути вже якесь поселення, яке має там 10 тисяч людей, як мінімум, і тоді можна будувати, і це можна як мінімум оформляти як місто. Але над цим треба працювати, і я думаю, що є можливість, це зараз в світі будується там 100 плюс нових міст
в різних країнах, і в Америці, і в Азії, і в Африці, і в Латинській Америці. Тому я думаю, що це не заміна відбудови міст, але це ще один погляд, як можна підійти до відновлення саме через будівництво нових міст в Україні. Хотілося б більше, щоб людей займалися цією темою, не тільки архітектори, але також і економісти, які можуть зрозуміти, а що ж таке місто економічно сьогодні. Ну, не можу про дрім не сказати. Коли ми дизайнили дата-модель дріма, проекти, в яких вже там є об'єкти, да, про які ти говориш, вони повинні бути спрямовані на вирішення функціональної проблеми. І для вирішення однієї функціональної проблеми може бути декілька різних альтернатив. І проект це завжди за дата-моделлю вибір, ну, свідомий вибір розробника, ініціатора проекту, виграшного проекту по задоволенню цієї функціональної проблеми. Ну, якщо говорити про доступ до шкільної освіти, да, то може бути автобус альтернативою, програма шкільних автобусів, може бути школа там, може бути в тебе 2 школи в населеному пункті, і ти можеш вибрати альтернативу посередині побудувати школу. Або в тебе доїзд в одну школу може бути за потрібний час, і ти вибрав саме ту школу, такий проект відбудувати. А друга дрімерська історія, да, це те, що насправді за концепцією дріма повинен бути також продукт, який називається геоінформаційна система, якраз для містобудівного моделювання. І мені здається, тут треба зробити 3 оголошення. Перше оголошення. Якщо вам цікава тема відбудови, і ви готові долучитися до підготовки підходу до містомоделювання, напишіть, у вас є там знання, вміння або бажання цьому присвятити суттєву частину свого життя, напишіть Владу. Ми з ним не домовлялися про це, але мені здається очевидно, що це теж майданчик, який для цього потрібно використовувати. Ті, хто дивляться цей подкаст, вони зацікавлені у відбудові, тому це точно тепла цільова аудиторія. Друга річ, якщо ви хочете збудувати технічне рішення по місту моделювання, напишіть, напевно, мені, тому що ми готові знайти ресурси, допомогти зібрати команду, познайомитися зі стейкхолдерами, в тому числі з Владом. І дуже не вистачає команди, яка би на цьому концентрувалася. Команда, яка будує Dream, публічний портал, кабінет користувача, вона зараз дійсно сконцентрована на проектах. Ми шукали команду, яка буде працювати над ГІС-системою. Ви можете знаходитись в Україні, можливо, ви будуєте вже якесь місто за кордоном. Ми шукаємо такі кейси, ми шукаємо таких людей, ми шукаємо такі команди. Будь ласка, напишіть. Це дійсно важливо. Це друге оголошення. Да? А третє оголошення, якщо ви вибираєте, на кого вчитися, то якщо я правильно почув Владислава, урбаністика в Київській школі економіки може бути цікавою, або в іншому вузі може бути цікавою сферою, тому що поки ви довчитесь, скоріше за все, роботи там буде багато. Влад, я правильно? Це робота ще на багато років, це правильно. Дякую, Олексію, за це. Ми дійсно не домовлялися про це. Можете мені писати з задоволенням, буду з вами працювати. Я дійсно багато про це читаю, намагаюся про це думати. Я можу сказати, навіть далі відрекламувати, що в Україні сьогодні є вже сформована група фінктанків, які працюють також над питаннями урбаністики. У них є проекти в різних містах, десь вони щось відбудовують велике, щось маленьке, десь планують. Є розквіт, є рестарт, є рефінк, є ребілд. У мене було там місяць або 1,5 місяця тому, я на своїй сторінці в Фейсбуці намагався створити такий перелік всіх організацій. І там дійсно багато вже ініціатив, які об'єднали громадянське суспільство, українців, експертів, професіоналів, які хочуть цим займатися. Big City Lab
є, яка працює також над технологією прогресу Макса Нефьодова, Вікторія Тітова в Big City Lab, Максій Кавєр, ну, тобто Саша Шевченко в організаціях, тобто Дроздов в розквіті. Тобто є багато людей, які над цим працюють, і це професійні команди, але знову ж таки, я кажу, багато з них є архітекторами, багато з них мають практичні історії, але практично це на сьогодні. Але треба думати також і на завтра, і планувати, і стратегізувати на цю тему. І це дуже важливо, і навчатися цьому також важливо. І тому я вдячний дійсно Київській школі економіки, Тимофію Миловану за те, що вони створили таку програму, де студенти займаються. Я сподіваюся побачити там очі зацікавлених студентів, коли ми зустрінемося на наступному тижні. Дякую, долучайтеся до команд. Ну що ж, Влад, як завжди, було дуже цікаво і приємно з тобою поговорити. Нагадаю, сьогодні в нас був Владислав Рашкован, заступник виконавчого директора Міжнародного валютного фонду, і Олексій Дорогань, виконавчий директор Бірдьо, член правління коаліції Rise Ukraine. Дякую. Олексій, дякую. Можна я додам буквально наприкінці? Ми з тобою також про це проговорювали, що зазвичай я є людиною, я коли там на себе дивлюсь, я називаю себе інтегратором. Тобто я намагаюся об'єднувати людей, об'єднувати команди, об'єднувати ініціативи. Моя концепція, що я хочу працювати з найкращими, де в кімнаті я найбільш дурний, коли інші люди набагато більш розумні, особливо в якихось спеціальних темах, ніж я. І я думаю, що одним із питань, яке заважає людям об'єднуватися та співпрацювати, і це є великою проблемою України, це те, що я називаю відсутність горизонтальної транзитивної довіри. Тобто я довіряю тобі, але це я не означає, що я довіряю наступному, якому ти довіряєш. І я би хотів навіть заохотити, якось призвати людей, які зараз слухають нас, більше давати шанс іншим людям і більше спробувати довіряти іншим людям, особливо через транзитивну довіру. То якщо ви довіряєте Олексію Дороганю, то прислуховуйтесь до тих людей, яких він запрошує на свої подкасти, поганих він не запросить. Якщо ви спілкуєтесь з іншими людьми, яким ви довіряєте, прислуховуйтесь до тих людей, на які вона ставить. Нам треба об'єднуватися. І разом ми точно поб'ємо цього, кажуть, разом і батька вбити легше, ворога ми точно поб'ємо. І нам вигравати не тільки війну, вигравати мир після війни, а це велика частина відбудови не тільки архітектури і інфраструктури, це велика частина відбудови нашого суспільства, яке може бути побудовано фактично на двох речах. Перше – це на довірі, і друге – це на спільному нашому баченні майбутнього. Довіру треба відбудовувати, і тоді ми зможемо відбудувати більш якісне майбутнє. Я абсолютно впевнений в тому, що нам все вдасться і за допомогою Штатів, і за допомогою інших країн, і за те, що ми візьмемо російські активи, і те, що ми поборемо корупцію в Україні. Але в першу основну чергу ми поборемо нашого ворога. І дякую вам за все, всім, хто нас слухає, за те, що ви робите на своєму фронті. Будь-який фронт це був те, що ви робите. Дякую.